При спалюванні одної тонни брикету виділяється приблизно десь 15 тисяч мегаджолів калорій. Зараз перейшли всі на альтернативне паливо. Школи, садочки багато перейшли, беруть. По торфу то ніхто не потійсіння не випускає. Відродження йде, а самої промисловості немає зараз кофійних машин, які не випускаються на даний момент. Родовище воно називалось Гнилужське. Ну як вам сказати, воно з 87-го року почалась добича. Це приблизно століття відкладаються залишки рослин. І там сосна, береза, залишки осока. Це дуже вони з роками утворюють такі вони перетворюються в тверде паливо, так назвати. Є два види торфяної залежі. Є верхова і є низинна. На нашому родовищі це низинна залежь. Бо вона відрізняється тим, що на низинній залежі це більше тверді залишки твердих порід дерев, а на верховому це більш рослинні залишки, як осока, очерет, це не за один рік, це століття, де то проходить, щоб це образувався такий, Я ж в 94-му році закінчую Ірпінський індустріальний коледж. Це по торфу. Його зараз немає в Україні, ніхто не... Це останній був... Потім... А де ж беруть фахівців? А немає вже. По торфу точно ніхто не фахівців не випускає. Чому? Торфяна промисловість не потрібна вже, напевно. Хоча її зараз... А альтернатива дуже палива. Кому вона тільки актуальною стає? Ну, була в ті роки, було менше газифікації, тоді завод випускав по 3 тисячі в місяць, 3,5. І в рік до 30-32 тисячі брикетів. І все було, в основному забирали населення. А з часом, коли пройшла дегазифікація в 90-х роках, тоді воно вже нікому не стало не потрібним. А кому зараз брикети потрібні? Або зараз перейшли всі на альтернативне паливо. Школи, садочки багато перейшли, беруть. І також населення. Тобто відродження попиту? Відродження йде, а самої промисловості немає зараз торф'яних машин, які не випускаються на даний момент. У нас є, що ще з 80-х років торф'яні машини є, так вони залишилися. Кустарники, дерева, його спочатку все викорчували. Є така машина МТФ-32, з глибокого фрезерування перебили корчі. А потім копається ось канава валова. Потім копаються через 40 метрів картові канали.
Ось вони заросші, їх треба прочищати. Потім іде фрезерування. Таке є фрезбарабан НТФ-13, який тягне трактор ДТ-75. Після цього йде ворушіння, потім валкування в валки і вбирається машина МТФ-43А. От. Після цього сюди висипається, це вже якби готова продукція для подачі на завод для переробки і випуску торфобрикетів. Перекидачі, висипається торф із вагонів у бункера. З бункерів подається є по ленті, є окремий бункер для печі і окремо для переробки подальшої з брикету. Для цього піч тіщева, то, щоб получився торфобрикет, влага з добичого торфа 42%. А для того, щоб збрикетувати, потрібно 16-15%. Для цього використовується піч тіщева. Це пневмогазова сушилка. Згорає торф, є димосос. Працює, витягує із печі гарячий повітря. Торф цей подається, ну, це в ту сушилку, виходить в змішаному стані, ізмільчається, і процес витяжки от цих гарячих газів із печі проходить через весь, ну, тут треба побачити там весь тракт ньому. І воно висихає до 15-16%. Ось піч, і откуда витягується ось цей весь процес, де йдуть циклони, циклоном сиплеться цей торф. Після сушки торфяна пиль попадає на брикетування в прес B8232. Це результат уже проходження процесу брикетування. Шановні друзі! Я щотижня пропоную вам нові відео. Якщо вони вам подобаються, ставте вподобайки. Це стимулює YouTube просувати і рекомендувати нові відео іншим глядачам. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити інші відео. Залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд. Після брикетування готова продукція потрапляє в склад готової продукції для відвантаження далі замовників. При спалюванні 1 тонни брикету виділяється приблизно 15 тисяч мегаджолів калорій. Це прирівнюється до десь 500 спалювання газу. Вигідно. А при спалюванні відношення до деревини дето 1-5. На даний момент буде зростати так в зв'язку з тим, що деревина подорожчала, газ теж також дорожчає, так що буде зростати. Попит буде дуже. Дякую.